вважається подвиг і Чорнобиля після бомби. Ця наша виставка присвячена 35-й річниці аварії на Чорнобильській АЕС. 35 років пройшло з того дня, верніше ночі, коли на зовсім новій атомній електростанції, останній, яка була побудована, на останньому енергоблоці, четвертому, який був запущений в експлуатацію 1984 року, ставило один за одним. Рівно в час, в першій годині ночі, 23 хвилини, 40 секунд. Цей вибух був настільки потужний, що кришка енергоблоку, яка важила 30 тонн, бетонна, вона піднялася в повітря і перевернулася. Внаслідок вибуху виникла пожежа. Ця пожежа була настільки потужна, що стовп вогню було видно за кілька кілометрів. Внаслідок руйнування 4-го енергоблоку було викинуто в повітря дуже багато радіоактивних речовин.